Підсумкова програма «7 днів» в ефірі М-студіо. В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску підсумкової програми «7 днів» журналісти розкажуть про таке. Втрачаємо мільйони, шукаємо тисячі. Проведення бізнесу та отримання коштів. Обласний театр переїхав. Хост готовий показувати вистави на обласному рівні. В очікуванні змін – корпуси в різних приміщеннях, відсутність обладнання та навіть моргу. Чия правда? Приміщення, за яке сперечаються ті, хто покликаний захищати. Робота для незрячих. Хто тисне на директора УТОСу? Рекреаційні пункти. Де восени зачаруватися карпатськими лісами? Також про що говорили народні обранці в Мукачеві та Тячеві. Де які доходи має населення? Як не стати жертвою міцного кулака? Та чому знову в Україні говорять про теракти? Про це все дивіться вже за мить. Резонанс тижня. В результаті вибуху в Києві загинули двоє людей. Біля редакції телеканалу «Еспресо» був підірваний припаркований мотоцикл. На ньому був встановлений вибуховий пристрій. Загиблий охоронець депутата Верховної Ради Ігоря Мосійчука. Сам Мосійчук поранений, як і політолог Ігор Бала. Керівник Нацполіції Сергій Князів зазначив, що Генеральна прокуратура кваліфікувала як теракт вибуху, якому загинули двоє людей, ще троє постраждалих. Обоє загиблих були працівниками поліції, зазначив Князів. Один з них виявився випадковим перехожим, втім окремі експерти заявляю, що цілком можливо, вибух був спрямований саме проти нього. За попередніми даними, потужність вибухового пристрою становила не менше 1 кілограму в тротиловому еквіваленті. Вибух українські правоохоронні органи кваліфікують як теракт. Служба безпеки України проведе у Мукачеві та окремих населених пунктах району антитерористичні навчання. Заплановано, що тренування проходитимуть на об'єктах інфраструктури міста в умовах максимально наближених до реальних. Про це повідомили в УСБУ в Закарпатській області. Під час навчань буде залучена спецтехніка, можливе тимчасове обмеження руху пішоходів та транспортних засобів на вулицях міста та в селах Ключарки і Павшино. Управління Служби безпеки закликає жителів міста з розумінням поставитись до можливих незручностей та зберігати спокій, дотримуватися правил особистої безпеки та мати при собі документи, що засвідчують особу. Навчання мають відбутися 31 жовтня. І до інших подій. Середня заробітна плата в Україні збільшилась до 7351 гривні. Якщо порівнювати цей показник з вереснем, то зростання склало більше як 17% у річному вимірі. Середня заробітна плата виросла на 37%. Найбільші темпи зростання зарплати були зафіксовані в Тернопільській області на 51,5%, у Закарпатській області на 47%, в Києві лише на 31%. За рівнем заробітних плат, як і раніше, лідирує Київ 11,5 тисяч гривень, в аутсайдерах Чернівецька область – 5731 гривня. Щодо пенсій, то вони найменше зросли на Тернопільщині, Закарпатті та Буковині. В Україні наразі нараховується 11,5 мільйонів пенсіонерів, майже 90% з них отримали збільшені виплати. В середньому пенсії зросли на третину – понад 560 гривень. Області-лідери за кількістю пенсіонерів, які отримали збільшення виплат – це Донецька – 96% від загальної кількості пенсіонерів в області, Луганська та Чернівецька. Найменша кількістю Тернопільської області найбільше зросли пенсії у мешканців Донецької області – майже на 50%, Луганської – на 44% та Дніпропетровської – на 42%. Найменше ж пенсії зросли в Тернопільській області – на 14,5%, у Закарпатській та Чернівецькій – на 20% відповідно. Ну і ще про доходи та витрати. Втрачаємо мільйони, а порушуючи всі норми чинного законодавства, шукаємо тисячі. Це політична безграмотність, недалекоглядність, непрофесійність чи щось інше. На це шукали відповіді наші журналісти і готові з вами поділитися. Виконавчий комітет Мукачевської міської ради здійснює тиск на громадян, на малий та середній бізнес міста шляхом нарахування їм збитків за, на їхню думку, незаконне користування чи невикористання земельних ділянок, на яких розташована нерухомість. Їм дали термін сплати до 20 листопада. Про це нам розповіли підприємці. 25 жовтня отримую документи з місцевої ради на договір добровільні внески. І нарахували за свою прогавину, те, що би мали робити землеспорядники, свою роботу, переклали її на мене і нарахували мені за попередні роки певну суму коштів на оплату. Біля 300 тисяч гривень. Але нонсенс в цьому, що я не використовувала підготовчі документи для здачі на оренду землі,
але ці документи, ви знаєте, проходять певні процедури. 15 днів в одному органі, 35 днів в Києві на розгляді, і ось-ось повинні ці документи вже прийти. Пані Оксана каже, досі немає договору оренди, попри те, що це питання намагається вирішити роками. По сьогоднішній день ані не було жодної пропозиції щодо взяття в оренду цієї даної ділянки. І тому, за що нарахували такі кошти, для мене дуже дивно. І що за претензії, такі сплати, нарахування, це просто я в шоці була. Це противозаконне рішення, і я буду подавати до суду. Пані Оксана каже, замість договору добровільного пожертвування, їй, як підприємцю, мало надати договір оренди. Ми є виробники, ми платимо податки, немалі податки. У нас працює серйозний штат працівників, все по проїзді сім'ї. І трога тримати, не щоб тримувати виробника, а ще його в яму вкидати, ну це куди не годиться. Це наша ім'я по Україні. Ми експортуємо за кордон, нас знають. І тут таке взяти нам, бахнути на голову, заплатіть, будь ласка, 300 тисяч. Приємець Іван Ленділ добре знає, що таке, коли бізнесу не дають розвиватися. Утім, він через суд домігся справедливості. Окрім утисків, за 5 місяців біганини по судах вирішувати мої питання, я більше нічого не міг займатися бізнесом фактично. Я був паралізований 5 місяців. Звісно, це від цього страдаю не лише я, і взагалі це мікроклімат нашого міста. Каже, за такого ставлення підприємцям, які наповнюють бюджет, не дають працювати. Ми з екранів телебачення дивимося, спостерігаємо за такою ситуацією, що наш президент, прем'єр-міністр, всі депутати запрошують до співпраці з бізнесом. А наша влада на місці, я окрім утисків, більше нічого не бачу. Наводить інші приклади, коли бізнесу розвиватися просто не дають. Людина хоче відкрити магазин і вже рік не може його відкрити. Вона подала всі документи належним чином. Їй приходить запрошення, щоб прийти на якусь комісію, де потім кулуарно вирішується питання, а чи потрібний той бізнес. Вона не може відкрити магазин через якийсь бюрократичний просто перепон. А цей перепон создав, хто його нам створив? Це влада, місцева влада, це не прем'єр-міністр, це не президент. Вони наоборот закликають з екранів телебачення, що треба бізнес, треба йому кращі умови, побільше інвесторів. А тут виходить, що місцевій владі нашій не потрібно. Яким чином може влада заважати бізнесу? Це створенням своїх рішень, створенням незрозумілих для бізнесу муніципальних утворень, таких як муніципальна поліція, з незрозумілими повноваженнями. Під прицілом обурюються підприємці будь-хто, хто не близький до чиновників. Це може бути як і власник неприватизованої земельної ділянки під житловим будинком, так і юридична особа. Власник об'єкту комерційного призначення на вибір комісії при виконавчому комітеті. При цьому для підприємців незрозуміло, за яким принципом відбираються особи, яким виконавчий комітет нараховує збитки. Кажуть, що посадові особи намагаються ледь не вибити кошти за землю за попередні роки. При цьому нарахування можуть зробити навіть за період, коли ділянкою користувався попередній власник. Ще цікавіша ситуація виходить із підприємствами, коли збитки нараховують навіть за період, коли ділянка перебуває в оренді, кошти за яку ви справно сплатили. Я згідна платити, коли я винна, але я люблю справедливість. Де ж ви були 5 років? Де були ваші попередники? Ви що, не знали за цю землю? Само цинічно звучить добровільне пожертвування. Часто підприємцям листи про дату та час розгляду комісією акту про збитки приходять вже після такого розгляду. При цьому проект рішення виконкому, яким затверджують збитки, не завжди оприлюднюється, а лише ухвалене рішення. Зараз підприємцям почали нараховувати недоотримані кошти від оренди землі. Раніше підприємці просто не мали підстав на основі чого сплачувати ці кошти, тому що не мали відповідних документів. Згідно правового механізму, має бути витримана чітка процедура та обов'язкові умови, щоб такі дії місцевої влади могли називатися правомірними. Працівники міськвиконкому повинні розуміти одну просту річ. Перед тим, як надсилати ці документи щодо притягнення цих підприємців до суду щодо несплати, в першу чергу треба юридично підготувати всі матеріали, завчасно попередити цих підприємців, цих фізичних осіб, після того отримати відповідь, і в разі негативної відповіді можна звертатися до суду. На жаль, цього немає. В іншому випадку такі дії можуть бути оскаржені у судовому порядку. Загальний механізм наступний.
Земельна ділянка в період, за який здійснюється нарахування збитків, повинна бути сформована, тобто внесена в Державний земельний кадастр, та право власності на неї має бути зареєстровано за Мукачівською міською радою. Перша власник земельної ділянки, а саме міська рада, повинна була звертатися до користувача землі з вимогою про укладання договору оренди або сплати збитків, але саме в ті періоди, за які зараз проводить нарахування збитків. При цьому повинно бути документальне підтвердження такого звернення. Друге, якщо проводиться нарахування збитків, повинні повідомити про час та місце засідання комісії не пізніше, ніж за 3 дні до розгляду. При цьому повинно бути документальне підтвердження отримання повідомлення. Третє. У акті про збитки повинен бути здійснений чіткий розрахунок з указанням всіх сум та періодів, за які нараховані збитки. Четверте. Проект рішення виконкому про затвердження акту про збитки повинен бути оприлюднений не пізніше, ніж за 20 днів до дати розгляду. Наразі ж міські чиновники діють абсолютно протилежно до встановлених норм, просто вибиваючи з підприємців суми, погрожуючи їм позовами та оприлюднюючи рішення, про які підприємці навіть не здогадують. А ті суми, які всіма правдами і неправдами намагаються витиснути з підприємців, просто не можна порівнювати із тими десятками мільйонів, які місто втрачає. Один із прикладів. Своїм рішенням Мукачівський театр влада міста з обласного перетворила на комунальний. Тож міська скарбниця вже втратила лише на фінансуванні колись обласного, а зараз комунального Мукачівського театру близько 25 мільйонів. Таку суму виділяють з області для ремонту обласного театру, який переїхав до Хуста. За 9 місяців поточного року робота театру мукачівцям обійшлася у 8 мільйонів. Тобто кожен із жителів міста зі своїх кишень заплатив за функціонування закладу. Раніше театр у Мукачеві утримувався коштом області. Цікаво, що змінилося з того часу? Чи стали кращими вистави, чи збільшилась його відвідуваність? Сказати, щоб краще там стало, чи кращі костюми, не видно, що там такі прямо щось там дійсно стало, якісь зміни такі великі. А кошти, які могли піти на покращення доріг, дахів багатоповерхівок, облаштування дитячих майданчиків, парків чи інших вкрай необхідних для жителів Мукачева потреб, зараз ідуть на інші цілі. На території Мукачева багато бюджетних установ обласного рівня. До прикладу, обласна дитяча лікарня. У місті досі не ухвалена жодна програма на підтримку обласної дитячої лікарні, попри те, що діти жителів Мукачева обслуговуються та лікуються саме там, оскільки місто не має своєї дитячої лікарні чи поліклініки. Жодного разу протягом останніх років місто не пішло на зустріч лікувальному закладу, аби підтримати бодай в певних програмах. Тим часом незайвим буде нагадати, що час від часу на сесіях Мукачівської міської ради виділяють мільйони на підтримку силовиків, поліції, СБУ, муніципальну поліцію. Очевидно, це для чиновників має більший пріоритет. Цілком імовірно, що прогнозованою є ситуація, коли податки з обласних установ після узгодження всіх процедур ітимуть до області. Принаймні, про це поки неофіційно заявляють працівники обласних структур, що знаходяться на території міста. Немалі кошти надходять до міського бюджету, а саме це 60% із фонду заробітної плати надходить у міський бюджет. На жаль, наша влада сьогодні турбується не соціальними питаннями. Це можна підтвердити тим, що наші діти, діти наших мешканців Мукачівського району, Мукачева, лікуються в першу чергу у обласній лікарні. І ми би в першу чергу мали би прийняти якісь програми щодо взаємодії. Згідно з інформацією, яку отримали журналісти М-студіо, за 9 місяців поточного року лише від сплати податків на доходи фізичних осіб лише з обласної дитячої лікарні до міського бюджету надійшло близько 9 мільйонів гривень. Ці кошти фактично виділені з області, при тому, що міська влада на співпрацю з дитячою лікарнею не йде. Кошти, які передбачені в обласному бюджеті для оплати праці цих працівників, надходять у міську нашу казну. Ну, до прикладу, є такі підприємства або організації, як наш університет. Є організації такі ж всі підприємства «Укрзалізниці», є підприємства, організації або банківські структури Ощадбанку і так далі, і так далі. Ще один приклад, коли чиновники Мукачева використовують кошти платників податків міста вкрай нераціонально, натомість тиснуть на малий і середній бізнес. Наразі в місті створено близько 15 комунальних підприємств. На їхнє утримання та життєдіяльність на цей рік лише виділено 20 мільйонів. Отримані від них прибутки – близько 700 тисяч. 15 комунальних підприємств за свої фінансові результати за 9 місяців сплатили до бюджету понад 700 тисяч, коли на їх утримання
через програми на рік передбачено не менше як 20 мільйонів. Ви можете самі зрозуміти, які це суми. І програми на підтримку комунальних підприємств – це фактично гроші, які не відробляються цими розрахунковими інституціями. Що взяти маршрутні перевезення, куча недоліків. Що взяти муніципальну поліцію чи міліцію, куча недоліків. Що взяти створення Мукачів проєкт, теж я бачу, що 12 чоловік там працює. Само собою, необхідно створювати грандіозні проєкти, куди, значить, будуть списані величезні кошти, і це наші кошти, кошти платників податку. Інше питання, коли місто рішенням чиновників фактично могло втратити 20 мільйонів і тільки через рішення правоохоронців на минулій сесії його скасували. Нагадаємо, Мукачівська прокуратура під час моніторингу рішень Мукачівської міської ради встановила, що 12 червня 2017 року виконавчий комітет Мукачівської міської ради прийняв рішення про звільнення заводу «Флекстронікс ТЗОВ» від сплати пайової участі на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Мукачево. У зв'язку із будівництвом виробничо-складської будівлі з адміністративними приміщення площею понад 5,5 тисяч метрів квадратних. Згодом Мукачівська міська рада своїм рішенням від 16 червня 2017-го затвердила рішення на сесії. У прокуратурі з'ясували, за попередніми підрахунками, внаслідок прийняття вказаних рішень до місцевого бюджету міста Мукачево не надійшло щонайменше 20 мільйонів гривень, які безпосередньо призначаються на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста. Нагадаємо, до цієї сфери належить утримання та ремонт мостів, доріг та комунікацій. Будь-який чиновник, маючи елементарну освіту, навіть кілька класів церковно-приходської школи, ухвалив би правильні рішення. Так не на камеру, кажуть мукачевці, втім, мають і що додати. Ми зацікавлені, щоб у нас були сучасні дороги, тротуари, озеленення. Погано, звісно, що ж тут хорошого. Ну, що куди встрімати? На благоустройство міста, дороги поремонтувати. Бідним верствам населення щось допомогти, то за межою бідності. Можна було кудись кошти краще використати. Я би їх внесла, наприклад, в дитячі сади, або ж в інтернати, в його могилу. Это очень много, это очень много. Конечно, только бы использована это сам. Помочь многие детки такие семьи, которые имеют больных детей. Я вважаю першим ділом, що потрібно це задовольнити нагальні потреби. Ну, які нагальні? Це вода чиста, да, і каналізація. Ми знаємо, що є райони в Мукачеві, які до сих пір не мають каналізації. Це 21 століття. Я вважаю, що нерозумно, дуже нерозумно. У нас є багато проєктів, які потрібно втілювати в конче, бо це необхідні речі. Майданчики, звісно, площадки, щоб дітки могли чим-то займатися. Спорт, спортивні площадки можна було зробити. Без воровства. Вот. Воруют. Вы знаете, вы сказали, у меня же так вот, я, правда, недавно жил в городе, у меня аж руки затряслись. Куда их только нельзя направить. Ну вот, например, вот в Фейсбуке было опубликовано, что мэр Измаила, там, где городской бюджет на 300 миллионов меньше, чем Мукачево, свой город за те же два года облагородил так, что Мукачево и не снилось. Вот давайте возьмем, например, потраченные миллионы на закупку автобусов. Вы знаете, как бы сказать, приличных слов не находится, но я думаю, неразумные. Співпраця, на мій погляд, бізнесу і влади заключається в тому, що влада не заважала, по крайній мірі, не заважала працювати дрібному бізнесу. Дрібному. Я так думаю, що середнього бізнесу у нас в Мукачеві зовсім маленько осталось. Дрібному бізнесу, щоб не заважала влада. Це основне. Вони фактично нас чують, бачать. Ну, не хочуть нічого робити, тому що їм це на руку. Тож і виходить парадоксальна ситуація. Міські чиновники, забувши про закон, намагаються забрати кошти з кишень тих, хто добросовісно наповнює міську скарбницю, тим часом бездумно витрачаючи мільйони платників податків на незрозумілі покращення. А щодо горизвісного рішення виконкому, згідно із яким лише певним підприємцям нараховують сотні тисяч виплат до міського бюджету, то його виконуватимуть наступні особи. Цитую.
Доручити управління комунальної власності та архітектури. Лавренко Олександр Олександрович, ВО начальника управління, спільно із юридичним відділом, Гаранко Віталія Михайлівна, начальник відділу, підготувати та направити боржнику витяг із рішення та два екземпляри договору про добровільне відшкодування збитків. Доручити фінансовому управлінню, ТОБа Мар'яна Васильівна, начальник фінансового управління, забезпечити контроль за надходженням від боржника коштів до міського бюджету. Виконання покладено на заступника міського голови Едуарда Барчуя. Рішення підписав міський голова Андрій Балога. Власне, до складу виконкому входять 14 чоловік, із яких 10 – міські чиновники, заступники міського голови та начальники відділів та управлінь. Серед них Едуард Барчій – заступник міського голови, Олександр Галай – заступник міського голови, керуючий справами, Віталія Гарабко – начальник юридичного відділу, Наталія Зотова – начальник управління праці та соціального захисту населення, Іван Івановчик – начальник відділу архітектури та містобудування управління комунальної власності та архітектури, Катерина Кришинець-Ндялошій – начальник управління освіти, Любов Манзич – начальник управління охорони здоров'я, Іван Маняк – секретар міської ради, Ростислав Федів – перший заступник міського голови, очолює виконавчий комітет, міський голова Андрій Балога. Тож Закарпатський обласний театр драми та комедії з Мукачева переїхав до Хуста. Розмістили його в районному будинку культури, який передали з балансу району на баланс міста. Однак, аби театр там таки діяв, необхідна реконструкція приміщення. У Хуцькій міській раді кажуть, що проектно-кошторисна документація готова. Вартість реконструкції складе 24 мільйони 800 тисяч гривень. Наразі театрали вже працюють над першою виставою, прем'єра якої очікується вже за місяць. Про обласний театр, який перенесли з Мукачева до Хуста, що надасть іміджових позицій останньому місту, Вікторія Василинець розкаже. Закарпатський обласний театр драми та комедії з Мукачева переїхав у Хуст. Працюватиме він у приміщенні Хуцького районного будинку культури. Фінансуватимуть театри надалі з обласного бюджету, а от приміщення ремонтуватимуть коштом Хуцької міської ради. Однак для початку необхідно було передати будинок культури з балансу району на баланс міста. У нас трошки були проблеми з старим керівництвом районної ради, які просто передали в оперативне управління. Що таке оперативне управління? Це не можна вкладувати кошти. Сьогодні всі формальні процедури зроблені, тобто ми можемо сміло вкладувати в кошти, тому що будинок культури, ну, будемо казати, бажав би бути краще у такому, знаходиться, занедбаному стані. Процес передачі майна остаточно завершився влітку, однак проектно-кошторисна документація на реконструкцію будинку культури була ще у розробці. Наразі проект повністю готовий і затверджений, запевняє міська влада. Аби його реалізувати, необхідно залучити щонайменше 5 джерел фінансування. Треба гроші і треба час. Гроші ми будемо пробувати залучити з ДФР. Тут у нас є серйозна підтримка Геннадія Москаля, що кошти будуть йти з центрального бюджету. Загальна вартість цього проєкту складає на сьогоднішній день 24 мільйони 800. Ми тут хочемо залучити різні джерела. Це в основному ДФРЛ. Будемо просити депутатів Верховної Ради і Крулька, і Валерія Лунченка, і соцеконома. Будемо просити, і вже просимо Михайла Рівіса з обласного бюджету, ну і решту ми будемо вишукувати у міському бюджеті. Якщо фінансова підтримка буде, то ремонтні роботи у будинку культури розпочнуть вже у березні наступного року. Я думаю, що протягом 2 років ми будемо мати сучасний, хороший театр для міста. Поступово ми будемо робити те, щоб Хуст відновлював свої можливості як культурного осередку Закарпаття. Щодо театральної трупи, то вона ще формується. Обласний театр залишився без режисерів та акторів. Наразі є половина з необхідної кількості працівників. На сьогоднішній день вже сформована група, є керівник театру, є режисер, якого ми запросили з Києва, є вже 12 чоловік прийнято на роботу. Це рутинна щоденна робота, і в листопаді місяці ми плануємо першу виставу показати для хустян. Будинок культури до розміщення в ньому театру взагалі не пристосований. Передусім, сцена не відповідає нормам. Її планують збільшити із облаштуванням оркестрової ями. Освітлення та акустика теж не ті, що треба. Однак наразі театрали працюють з тим, що є. Є в нас на даний час і режисер, і артисти, і художники. Люди готові для того, щоб розпочати постановочну роботу над виставою. От, чекаємо приїзду режисера, бо так же трапилося, що трошки прихворів і
на протязі тижня буде лікуватися. З наступного тижня ми почнемо роботу над постановкою. Підготовка до прем'єри театральної вистави теж триває. Постановку працівники театру не розголошують, тримаючи інтригу до останнього. На телебачення я цього не скажу. Ага, це є сюрприз, секрет? Будемо сподіватися, що наші надії, сподівання справдяться. Мукачеві на цьому тижні засідали міські депутати. На сесії розглянули більше 20 питань, серед яких і освітні, земельні, і такі, що стосуються господарської галузі міста. Зокрема, відтепер у Мукачеві з'явиться інклюзивно-ресурсний центр. Його створили з метою забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років на здобуття дошкільної та загальної середньої, в тому числі і професійно-технічної освіти. Ухвалили рішення щодо перейменування Мукачівського будинку школярів на Мукачівський центр дитячої та юнацької творчості. Відтак говорили про програму співфінансування, придбання та облаштування житла для військовослужбовців АТО. Минулого тижня вже надійшла державна субвенція на придбання цих квартир, однак часто додатково потрібна і допомога зі сторони міста. Загалом рішення міської депутатів перейменували 4 вулиці в місті, розробили програму комплексної стратегії сталого енергетичного розвитку Мукачева та затвердили статут ММКП «Мукачеводоканалу» новій редакції. А відтак представили на сесії і нового директора цього підприємства, ним став Ігор Федорняк. Хотіли виділити і 1,5 мільйона гривень насадженці сакур, втім після дискусії це питання пішло на доопрацювання. А на початку тижня, 23 жовтня, в Тячеві відбулось засідання районної ради. На порядку денному одне з надзвичайно важливих питань – виплата заробітних плат бюджетникам. Попереднє засідання Тячівської районної ради, яке було 20 жовтня, закінчилось безрезультатно. Пленарне засідання закрили і депутати не ухвалили жодного рішення до бюджету на 2017 рік, у яких і були закладені фінансування заробітних плат працівникам бюджетної сфери, початок опалювального сезону та інші важливі питання. 23 жовтня депутатам довелось збиратися знову. Довелося за ініціативою голови Тячівської районної державної адміністрації збиратися для того, щоб вирішити одне питання бюджету. Це кошти, які мають бути спрямовані на виплату заробітної плати для того, щоб бюджетні працівники бюджетних установ не мали проблем з виплатами заробітної плати. Сума, яка виділилася в вигляді дотацій місцевим радам, це 3 мільйони. Вони підуть на оплату праці працівників дошкільних навчальних закладів та апаратам сільських рад. Сьогодні було одне єдине питання – це зміни до бюджету, яке було одноголосно підтримано всіма депутатами, тому що якраз ці зміни стосувалися тільки заробітної плати і енергоносіїв, щоб не паралізувати роботу опалювального сезону, то ми максимально, що могли, спрямували кошти, а також закрили питання по бюджету за вересень місяць. На попередньому засіданні було запропоновано внести на розгляд і питання про дострокове припинення повноважень голови районної ради. На засіданні 23 числа це питання вже не розглядали. Зміни в медицині необхідні, це розуміють ті люди, які користуються послугами медичних установ і діючий уряд. Тому й ухвалили медичну реформу, яка передбачає поетапні зміни у всіх ланках. Так, з початку 2018 року реформування торкнеться первинної ланки, до 2020-ї і вторинної. Чи готові до таких нововведень та що очікують у результаті жителі різних районів? На прикладі Перечинщини Ірина Ковальчук розкаже, який стан справ у лікувальній галузі там та чому врешті є речі, які вкрай потрібно змінювати. Потреба у реформуванні медичної сфери назріла давно, кажуть в один голос практично всі жителі Перечинщини. Адже по факту медицина, особливо у гірських районах Закарпаття, переживає не найкращі часи. Є проблема. Ну, медицина, звісно, вона яка була стабільності, але все одно повишають на все. В Перечинській лікарні воно недоліків немає, але лучше би було, якщо б персонал не ставився до людей, як має бути. У нас поки не було мору, Перечинщини немає. Мору немає, там все відноситься як централізовано, тепер об'єднання. Всі хворі возять того. У нас ходить лікарня, я з тим не задоволений, тут перестройку. Це ужас в розцінках тих, які вони поставили. То не для нашого громадянина. Згідно медичної реформи, з початку 2018 року зміни торкнуться первинної ланки медицини. У Перечинській поліклініці спробували з'ясувати у відвідувачів, яких змін очікують. Чого, я не знав нічого за неї. Та я хорошого, всього доброго. Може. Побачимо. По телевізору урядного, а що я знаю, що? Яка реформа там медична, я не знаю.
12 амбулаторій, 10 ФАПів, 19 лікарів на майже 32 300 жителів Перечинщини. Така мережа закладів первинної ланки медицини. Є у нас проблеми з кадровим забезпеченням. На сьогодні ми укомплектовані на 85%. Є у нас деякі населені пункти, де не є сімейного лікаря. Немає мотивації для того, щоб ми могли закріпити молодого спеціаліста для роботи в якомусь віддаленому гірському населеному пункті. На жаль, стан матеріально-технічного забезпечення не відповідає табелю оснащення. Ну, перш за все, це транспорту не вистачає, десь відсутні кардіографи, ну, такі прилади першої необхідності. Крім недостатнього фінансування галузі, відсутності комп'ютерної техніки для обліку пацієнтів та обміну інформацією між структурними підрозділами, загострилася у районі проблема взаємодії між різними ланками медицини. От раніше це було якби під керівництвом однієї людини, головний лікар центральної районної лікарні, він би якби керував цілею охороною здоров'я району. Наразі у нас сформувалися три такі структури. Це екстрена медична допомога, яка відділилася від цієї охорони здоров'я району. Створився центр первинної медико-санітарної допомоги і центральна районна лікарня. Тобто функціонують якби три різні структури, які працюють на охорону здоров'я району. І питання взаємодії, воно постійно якби покращується, але ще треба багато працювати. На жаль, закостініла структура, яка не хоче сама змінюватися. От, ну все, їх так все влаштовує. Мені напряму так кажуть керівники первинної медицини району, що їх все влаштовує. В той же час людей дуже багато нарікань, бо, наприклад, перечинські мешканці, коли йдуть до лікаря за спеціальністю, наприклад, там до лора чи до хірурга, він повинен піти за карточкою до сімейного лікаря, у якого по реформі має бути 2000 пацієнтів, у нього взяти карточку медичну і йти тоді до лікаря за напрямком. Є реєстратура, і от не можуть договоритися дві структури: районна лікарня, первинна медицина, щоб реєстратура була в одному приміщенні, і люди не мають знати, що є у нас дві влади над в цій лікарні. Це не можна вирішити. Очільник первинної медико-санітарної допомоги Перечинщини каже, медична реформа – це крок уперед. Цей закон декларує, що первинка і екстрена медична допомога має фінансуватися пріоритетно і 100% безкоштовно. Тобто послуги безкоштовно, але фінансуватися в повному об'ємі, 100%. Ну, це, я думаю, що крок вперед, і якщо це станеться у 2018 році, думаю, принесе покращення, як мінімум, якість надання первинної допомоги на первинному рівні. Чимало проблем і у вторинній ланці медицини у районі. Так, корпуси Перечинської ЦРЛ розміщені у різних частинах міста, а це незручно. Один корпус від другого – 3 кілометри. Терапевтичний корпус, який знаходиться в місті Перечин, Садова, 59, там розташовані в нас терапевтичні відділення і дитяче відділення. Терапевтичний у нас на 50 ліжок, дитяче відділення на 20 ліжок. Тут у центрі по Червоноармійській, ось Ужанська вже, Ужанська 8, поліклінічне відділення і хірургічне відділення на 36 ліжок і пологове відділення на 10 ліжок. Тому що якщо було сконцентровано на одному місці десь, або на БАМі, або тут, то би економили десь біля мільйона на енергоносії, на перевозки їди, тому що в нас харчоблок знаходиться на Садовій. Є глобальні проекти по з'єднанню цих корпусів. Тепер на руках ми маємо проектну кошторисну документацію по капітальному ремонті стоматологічного відділення, тому що це така велика робота, яка потребує багато фінансування і багато часу. Є такі плани, щоб зробити це компактно в одному місці, але поки що це все лише плани. Місцеві жителі розповіли про ще одну проблему. Виявляється, у місті Перечин не працює морг. Люди жаліються, коли помирають їхні родичі, вони повинні відвозити на розтин в Ужгород, що вимагає певні затрати, і в людей не вистачає так на похорон, на грошей ще треба це. Нібито вирішили матеріальну частину, бо виділилися гроші з районного бюджету на морг, але в той же час ніхто не ставить питання, як би зробити так, щоб цей наростин, один лікар приїхав в Перечин
і подивився цього померлого, ніж вести тіло в Ужгород. Із бюджету громади виділили 250 тисяч гривень на ремонт моргу. Але поки що кошти не освоєні в повній мірі. Зараз ми маємо ще 25 тисяч освоїти. Це буде до кінця, думаю, до листопада місяця. В листопаді місяці має бути завершений повністю капітальний ремонт. Буде працювати, але будуть це робити лише судово-медичні розтини. Патологічний рост нас обслуговує обласна лікарня, обласний наше бюро, Перечин, Березний і Ужгород. В зв'язку з тим, що в нас немає стільки розтинів, щоб ввести тут 0,5 ставки. І в нас немає лабораторії і немає санітара. Це треба буде вводити. Ми не маємо просто приміщень для цього. Так, наразі морг знаходиться на капітальному ремонті. Там залишилися деякі невиконані роботи, які до кінця року, я маю надію, що завершаться. В районі медицина не в найкращому стані, але, слава Богу, в цьому році є покращення. Ми закупили деяке медичне обладнання, дитяче відділення, це був дитячий пульсоксиметр, оксигенатор для стаціонарного терапевтичного відділення. Наразі ми централізовано отримали 17 комплектів глюкометрів для первинної ланки, для амбулаторії сімейної медицини. Ну, так, є проблеми з фінансуванням, є проблеми з заробітною платою, але потроху справляємося. Медична реформа назріла. Як місцеві жителі, так і самі медпрацівники очікують позитивних змін. Це буде у 2020 році, як прийняли закон. Буде вторинна сезонна медична допомога реформуватися. На мою думку, поки не буде гарантованого пакета медичних послуг безкоштовних, без цього реформа не може бути. Має бути конкретно, що є на безкоштовній основі, що є на платній основі. І буде зв'язано з тим, як буде розвиватися первинна ланка. Реформа, ви знаєте, має запрацювати з 2018 року. Наразі чіткої стратегії ми не знаємо, але знаємо, що з 2018 року реформа має початися з первинної ланки. 2019-2020 рік – це є вторинна медична допомога і третинна. Очікуємо покращення. Закарпатська обласна рада професійних спілок може залишитись без споруди. Мова про будинок профспілок, що знаходиться на площі Народній, що в Ужгороді. На цю споруду наразі претендує Закарпатський окружний адміністративний суд. Приводом до суперечки стало розпорядження Кабінету міністрів України про передачу частини приміщення в оперативне управління судової інстанції, оскільки останнє не має належних квадратних метрів для здійснення судочинства, прописаних у законодавстві. Зі свого боку, профспілка вважає такі дії рейдерським захопленням власного майна. Незважаючи на неодноразові зазіхання місцевої влади на будівлі обласної ради профспілок у попередні роки, профспілкам вдавалось відстоювати свою позицію та право на майно. Однак чергова спроба заволодіти будинком профспілок в центрі міста змусила членів профспілкових організацій активізуватись, аби не втратити власну будівлю. Вчора трапився надзвичайний випадок, який я вважаю рейдерський, і не тільки я, а взагалі вся президія закарпатських профспілок вважає, що вчора відбувся чергова попитка рейдерського захоплення нашого будинку. Вчора невідомі особи зайшли до нас в будинок, почали ходити по приміщеннях, фотографувати, замірювати, робити якісь там відповідні фотозйомки. Реакція керівництва профспілки була миттєвою. Викликавши поліцію, зрештою вдалося вияснити особи невідомих гостей. Ними виявились представники проектної фірми зі Львова, яких супроводжували працівники Закарпатського окружного адміністративного суду, які, зі слів Володимира Фленька, претендують на будівлю. Причиною цьому стало прийняте Кабміном розпорядження про передачу частини будівлі до сфери управління Державної судової адміністрації. Опрацювати питання щодо реалізації розпорядження Кабінету міністрів України від 29 березня 2017 року номер 221 про передачу частини будівлі в місті Ужгороді до сфери управління Державної судової адміністрації та проведення та про результати інформувати Кабінет міністрів. Це було прийнято урядом. Миритися з таким рішенням члени профспілкових організацій не стали. В знак протесту вирішили провести відкрите засідання перед будинком профспілок на площі Народній. Таке рішення було прийнято перш за все, аби звернути на себе увагу всіх небайдужих.
Як я можу в стороні оказатися, коли це роками профспілки були народними, ми користувалися цим все життя, і раптом таке рішення. Так ну, і користуємося. І користуємося, і будемо користуватися. Я впевнена, що наші можновладці київські подумають перш ніж приймати таке рішення. На порядку денному у представників профспілок одне питання – корумпованості судової системи в Україні та рейдерське захоплення будинку профспілок. Спікери зібрання наголошують, навіть їм не пропонують ніяку альтернативи. Колись рядом здання Калініна, бувше Калініна, Довженко, де зараз апеляційний суд, поміщалися міський суд, районний суд, обласний суд, міська прокуратура, районна, обласна прокуратура. А зараз що? З кожним днем конфлікт набирав все більших обертів. Справа дійшла навіть до знеструмлення будинку, що тягне негативні наслідки, які відчувають не тільки працівники відомства, але й закарпатці загалом. Хочу попросити вибачення, якщо будуть затримки по виплаті за лікарняні, тому що суд приклав своєї руки до того, щоб відключили всю електроенергію у нас у будинку. І на сьогоднішній день припинені виплати лікарняних, соціальних страховок і цілий ряд інших речей. Як стверджує керівництво обласної ради профспілок, Закарпатський окружний адміністративний суд не має намірів йти на мирову угоду та налаштований рішуче заволодіти будівлею. На неодноразові звернення про зустріч голова облпрофради отримував аналогічні від керівництва суду. Тож справа далі, ніж запрошення зустрітись, не дійшла. Для повного та об'єктивного висвітлення ситуації, яка склалась довкола будинку профспілок, ми вирішили звернутися до іншої сторони, а саме Закарпатського окружного адміністративного суду. Однак неодноразові намагання зв'язатися з представниками судової інстанції так і не увінчались успіхом. Натомість свою позицію окружний адміністративний суд виклав у себе на офіційному сайті. В ній спростовуються всі вказані профспілками факти права власності на будівлю. Із опублікованих архівних документів суд відмічає, що передача будинку профспілкам відбувалась не у власність, а на баланс. А це не є безспірною ознакою його права власності, йдеться в статті. Тож, хто правий у цьому конфлікті, покаже час, адже наразі ніхто зі сторін не має наміру відмовлятись від своєї позиції. А до редакції нашого каналу звернувся директор мукачівського підприємства «УТОС», де працюють люди з інвалідністю позору. За його словами, на нього зараз здійснюють тиск, вимагаючи продати пустуючі цехи або ж піти з посади керівника, погрожуючи навіть кримінальними справами. Оскільки чоловік не погоджується, то пов'язує тиск перевіряючих органів саме зі своєю позицією. Але Легеза спілкувалася з ним і розкаже подробиці звернення. Василь Кондрич з дитинства має вади зору. Чоловік щомісячно отримує пенсію по інвалідності у сумі 1956 гривень. Але тієї суми йому ледь вистачає на продукти харчування та комуналку. То нам постійно треба каплі в очі від тиску. Це до 1000 гривень, це виключно кожного місяця на ліки йде. Це не саме менше. Державної допомоги на ліки вже бракує, тож люди з вадами зору змушені працювати. Та за їх словами, знайти роботу у Мукачеві їм сьогодні фактично нереально. Якби законом передбачено, але іменно інвалідів з вадами зору не хочуть ніякі керівники підприємств брати, тому що їм треба створювати додаткові умови. Орієнтири руху, обладнання, верстати, щоб були з озвученими пристроями. Ту допомогу, яку я отримую від держави, мені не вистачає, мушу ходити на роботу. Чи не єдине місце в Мукачеві, де беруть на роботу людей із вадами зору, спеціалізоване підприємство для слабозорих «УТОС». Сьогодні тут працює 37 людей з інвалідністю. Хоча ще у 2003 році робоче місце мали 400 чоловік. 2003 року тут працювало 400 чоловік, у 2008 році йде негативна тенденція, їх вже працює 123 людини. Сьогодні ж від колись успішного підприємства залишилися одні руїни. Пан Василь, який в УТОСі вже із 71-го року, розповідає, на його очах занепадала колись потужна фірма, що свого часу постачала продукцію навіть за кордон. Производство процвітало. Потім, після розвалу Союзу, помінялися директора і вже почали так занепадати производство. Коли це все почало так дуже різко занепадати? Ну, років 5-7 десь. Цеха, труби різали, кидали через вікна, все. Вікна вон побиті всі. Говорили, що для того ріжуть труби, здавали метал, щоб виплатити людям зарплату і там у кого було заборгованість.
Відтоді і розпочалися масові скорочення робочих місць. Цехи позакривали, обладнання дивним чином позникало, заборгованість по зарплаті зростала. І відповідальності за це ніхто не поніс, а винних у розкраданні майна не знайшли, каже Денис Дейчук, який на посаді директора один рік. Мені лишилося лише два станка – це порізочний станок і прес-рольовий. Решта обладнання не було і куди воно поділося, мені невідомо. Прийшлося його відновити, відремонтувати і подумати, як запустити і створити ще робочі місця. З 2016 року на підприємстві запустили кілька нових станків. Робочі місця не тільки зберегли, але й розширили, каже Денис Дейчук. Сьогодні люди працюють тут по 3 години на день і отримують заробітну плату від 1000 до 1500 гривень. І здавалося б, все не так вже й погано. Але не тут то було. Як каже директор УТОСу, так один з попередніх керівників здійснює тиск, вимагаючи продати цехи або звільнити посаду керівника. Повідомив мене про те, що я маю виконувати всі його вказівки, які він мені буде роздавати. За це я буду мати певні пільги від прокуратури. І якщо я буду добре себе якби вести, зі мною нічого не станеться. Відтоді, за словами Дениса Дейчука, почалися масові перевірки. Вони виявили недоліку в несплаті податків більше, ніж на 1 мільйон 200 тисяч гривень. По мені відкрите кримінальне провадження по статті 212 з приводу того, що неуплата податків особа крупних розмірів. І це було ще до мене. Але ж відповідальність, використовуючи свій адмінресурс, кладуть на мене. Останні новини, буквально 5 хвилин назад, мені стало відомо, що накладені арешти на всі рахунки підприємства, тобто заблокована робота підприємства. Відтак виникає логічне запитання, як Денис Дейчук приймав підприємство і на яких підставах на нього можуть тиснути державні інстанції. Попереднє керівництво не явилося на передачу цього підприємства. Оскільки головний бухгалтер втік в той же день і був звільнений якимось чином центральним правлінням цього підприємства, тобто мені прийшлося приймати це підприємство по факту. Тобто я взяв, склав комісію із працівників цих підприємств і приймав по факту це дане підприємство. Тобто здання, інвентарний номер такий-то, кількості, одна одиниця, в якості пошкоджено то-то-то, нема опалення електропроводки в тому плані. Таке чи інше підприємство важливо зберегти, адже сьогодні УТОС чи не єдине місце, де люди із вадами зору можуть отримати роботу, аби мати кошти на лікування. Тож просимо відповідні органи звернути увагу на проблему та звернення людей із інвалідністю, для яких вкрай важливо зберегти місце роботи. Далі про те, про що говорити вголос, не прийнято. Сором, страх чи надія на краще змушує жінок терпіти побої вдома, знущання. З іншого боку, що змушує чоловіка принижувати гідність жінки, дружини чи доньки? Звісно, що в кожній родині свої причини та наслідки. Тетяна Легеза намагалась показати актуальність проблеми та як подолати цей феномен чи то кризу стосунків. Зрештою, пояснити психологічні причини, чому одні б'ють, а інші терплять та мовчать, та чи можна завадити сімейному розколу. Що варто взяти собі на озброєння та чи варто піддаватися тортурам, дивіться в нашому наступному сюжеті. Мені 17. Я йду на нульову пару по другому поверсі університету. Раптом зі спини на мене нападає хлопець. Кидає на землю і починає здирати одяг. Коли пручаюся, то отримує по обличчю. Щастя, що старший професор приходив повз. Мені 6-12 років, до нас приїздить родич, він любить посадити мене собі на коліна. В якийсь момент, коли я вже стала підлітком, він хоче поцьомати мене в губи. Я обурююся і тікаю. Мене називають нечемною. Мені 21. Я розійшлася із психопатом, справжнім клінічним, але забула у нього вдома дідусеву вишиванку, яку позичала йому. Я йду до нього додому. Він мене скручує, силою роздягає, прив'язує до ліжка. Ні, не гвалтує. Просто робить боляче фізично. Я почуваюся безсильною від того, що не можу ніяк вплинути на ситуацію. Він фоткає мене голу і пригрожує опублікувати знімки в інтернеті. Це не поодинокі історії з життя. Насправді в Україні кожна третя, а може і кожна друга жінка, а це біля 60%, страждають від насильства. Це лише відомі факти, коли жінки вголос кажуть про цю проблему. Реальні цифри можуть бути куди сумнішими. Вони у нас, на жаль, були і вони у нас, на жаль, є і зараз є впроваджені. І розслідуються, направляються до суду. Сімейні там сварки, які переростають у бійку, і ми направляємо кримінальне провадження по тілесних ушкодженнях різного роду. Найбільше по крадіжках і по тілесних ушкодженнях.
початку року поліція Закарпаття зафіксувала 4 зґвалтування. Всі вони розкриті. Резонансного розголосу набула справа під час акції «За права жінок» в Ужгороді 8 березня. Ситуація за лічені хвилини буквально розлетілася по місцевим ЗМІ з гучними заголовками. Ось як інцидент одному сайту коментує керівник Карпатської Січі Тарас Деяк. Акція, якій ми протидіємо, організована групою збочинців на кошти закордонної олігархії з метою знищення основ українського суспільства. Так званий захист від насильства в сім'ї є нічим іншим, як узаконенням права дітей виступати проти власних батьків за будь-яке зауваження. Під насильством розуміється навіть підвищення голосу чи зроблене зауваження, за яке ваша ж дитина може притягти до суду та позбавити батьківських прав. Але жінки, які організовували акцію, досі не забули про цей випадок. І ще більше відстоюватимуть свої права. Та сподіваються, що подібного не повториться. Жінки вийшли з банерами на площу Театральну, з плакатами тільки в підтримку ратифікації Стамбульської конвенції. Такого більше не буде. Але куди болючіше терпіти насилля в сім'ї. Це може бути економічне чи моральне насилля, зрештою і саме побиття. Обмежує у якихось фінансових речах, не дозволяє влаштуватись на роботу, забирає речі, не дозволяє купувати їжу. Та? Тобто ну, це таке економічне насилля. Є психологічне насилля, це коли морально чоловік давить жінку та й говорить, що ти без мене зробиш, ображає і якось так дуже принижує. Є дуже багато факторів, одне з них – це фізичне насилля. Чому чоловік дозволяє собі піднімати руку на дружину, пояснюють психологи. Мовляв, не вміють вирішувати ті чи інші конфлікти без насилля. Можуть повторювати таку модель поведінки свого батька або причиною стають ревнощі. З іншого боку, немає адекватного за це покарання. В Україні досить сильно дискутується питання, наскільки за насильство в сім'ї потрібно карати, чи доречно за насильство в сім'ї карати. І, звичайно, що доречно, бо це факт насильства. Але якщо дискусії тривають, то це означає, що не всі ми ще на одному рівні усвідомлюємо, наскільки це велика проблема. За кулаки чоловіку можуть присудити 40 годин громадських робіт чи тиждень за ґратами. Якщо з важкими травмами і це сталося повторно, тоді може йти мова про кримінальну відповідальність. Якщо це було повторно вчинення до 60 годин відповідних громадських робіт або 15 діб відповідно арешту, а також може бути кримінальна відповідальність, якщо є ознаки злочину. Від 121 це умисне, тяжке, середньо-легке тілесне ушкодження, де є санкція даних статей, передбачає відповідно значить, обмеження волі до 8 років позбавлення. Він зміниться, перестане мене бити та морально принижувати. Таку надію жінки дають самі собі, щоб залишатися з насильником далі. І далі терплять сімейні драми з криками, звинуваченнями та кулаками. Ще однією причиною може бути слабка сила волі та звичка бути в ролі жертви. Жінка думає, перетерпиться, все буде добре, адже до цього було нормально, він мене ще не бив. Після того настає примирення. І після примирення, як би це дивно не звучало, але це є медовий період, називають. Та? А зазвичай в цей період у чоловіка прокидається десь почуття вини, і він починає дуже ухажувати за дружиною, але це теж певний період. І знову повертаємося до кола. Напруження, акт насильства. І тільки коли чоловік здіймає руку не лише на жінку, а й на дитину, дружина може дозволити собі піти від нього. Зазвичай, щоб зважитись на такі радикальні дії, як показує практика, йде біля 7 років. Багато це чи мало судити кожному, але буває і запізно, коли жінка просто помирає від завданих ушкоджень. Сподівання на те, що на другий день, очевидно, партнер, або це можуть бути старші діти, або будь-хто інший з членів родини, чисто сердечно розкаюється в тому, що зробив, тобто жалкує про ці події. Але, на жаль, якщо насильством не займатися системно, не працювати над цим, то воно має циклічний характер. І якщо вже один раз відбулося насильство, є ризик того, що воно повториться. В той же час, навіть якщо жінка готова покинути чоловіка, вона зіштовхується з іншою проблемою. Їй банально нікуди тікати, а тим більше з дитиною на руках. Тому так важливо відкрити спеціальний центр допомоги, якого наразі в області немає. До психологів направляю. І дуже, звичайно, потрібно в місті Ужгороді мати так званий кризисний центр,
для жінок, які потерпають від гендерного насильства в сім'ї. Він є, але є всього на 10 ліжко-місць, і це є в територіальному центрі, це закритий заклад, і він працює на цілу область. А от виявити насильника вкрай важко. Його психологічний портрет дуже неоднозначний. Під нього може підходити кожен чоловік. До того ж, зі сторони він може здаватися цілком зразковим сім'янином. Але визначити злочинця все ж можна. За декількома факторами. Зазвичай вони є різкими, вони є емоційними, тобто в якийсь такий момент, де спокійно-спокійно, вони можуть вибухнути в якійсь агресії. Вони є непостійні, вони зазвичай нарциси, і дуже часто вони цього не показують, а це проявляється, власне, в якраз таки в агресії, в якихось таких ситуаціях домашніх, де вони можуть почувати себе на своїй території. Поважати себе та свою гідність, йти від насилля або звертатися за допомогою. Ні в якому разі не терпіти побої та знущання. Адвокати кажуть, навіть після початку процесу розлучення пари можуть примиритися. Але згодом знову повертаються до тієї ж причини. До Червоного Хреста щотижня приходять жінки, які так чи інакше зазнали дискримінації. Щоб попередити насильство в сім'ї, Велика Британія виділить Україні 1,3 мільйони доларів. Цьогоріч ми збираємося надати додатково ще 950 тисяч фунтів. За даними Ужгородського міськрайонного суду, із серпня судді винесли декілька постанов щодо насильників згідно з протоколами патрульних. Зокрема, 30 годин виправних робіт чекають на двох ужгородців віком 46 та 28 років за нецензурну лайку та погрози їхнім близьким. А 54-річний ужгородець за сварку з матір'ю працюватиме на благо суспільства 40 годин. Разом з тим, більшість з них навіть не з'явилися на судове засідання, і тільки один чоловік розкаявся та попросив вибачення за скоєне. Справжній відпочинок для душі і тіла можна знайти в наших лісах та горах. Захист та охорона лісів залишається одним з пріоритетних напрямків діяльності лісівників Закарпаття. З цією метою та задля розвитку туризму в краї лісівники продовжують облаштовувати нові та оновлювати існуючі рекреаційні пункти. Кожне лісомисливське господарство краю вже може похизуватися чималою кількістю готових об'єктів, число яких щомісяця зростає. Яна Шершун розкаже і покаже кілька таких пунктів, де можна відпочити тілом та душею. Відпочинок у лісах Тячівщини поступово завойовує своїх прихильників. Це і зрозуміло. Гірські райони цього регіону не можуть не вабити. Прекрасні краєвиди та чисте повітря. Що ще потрібно туристу? Місця для відпочинку. І з цим завданням пораються лісівники. Лісівники продовжують зводити рекреаційні пункти. Ось такий нещодавно з'явився у Лопухові. І окрім традиційних альтанок та місць для розведення багаття, тут є спеціально відведені території для розміщення наметів, а також ігровий майданчик. Користування такими місцями абсолютно безкоштовне. Все, що вимагають від відвідувачів, дотримуватися чистоти. Хоча на цьому об'єкті з цим легше. Тут встановлені камери відеоспостереження, тому відповідальних за сміття чи у випадку пошкодження чого-небудь знайти легше. Однак відеопастки розміщені не на всіх пунктах. Проте лісівники кажуть, що туристи більш-менш розсудливо ставляться до таких місць. А от такий рекреаційний пункт зводять у Кедринському лісництві. Тут на цьому рекреаційному пункту буде стоянка для автомобілів, тут ниже цієї колиби. Звище тут буде дитячий майданчик, а от там наверху буде біля рибника, там ми плануємо зробити рибник. Там буде волейбольна площадка. А тут на горі, наверху, там ззаді, в лісу, там буде у нас палаточний городок для відпочинку туристів. Там буде палаточний городок, примерно буде, зразу може відпочивати біля 30 туристів. Там палатки будуть, місця для відпочинку будуть, беседочки будуть розставлені, і будуть мангальчики такі маленькі для приготування їжі зроблені. Загалом на території Кедринського лісництва вже є облаштовано 21 рекреаційний пункт. Туристичний маршрут у напрямку Ясіня користується дедалі більшою популярністю, а тому доцільність зведення таких пунктів є. Це все пов'язано з тим, що в останні часи у наш край дуже часто почали завідувати туристи. Ну, а цього особливо року, як відкрилася дорога на Чорну Тису, то їх взагалі багато є. Ну, з джипами, з велосипедами їдуть люди, пішком їдуть, коротше, і вони дуже раді, стають, запитуються, коли вже буде працювати, як буде воно діяти. Нещодавно ми розповідали, що у напрямку селища Ясіня лісівники збудували ґрунтову дорогу. І окрім працівників лісу, нею, звичайно ж, користуватимуться жителі Ущернянського та Яснянського кущів, а також туристи. Цей шлях сполучає два райони – Тячівський та Рахівський. І саме тут зводять ще один рекреаційний пункт і музей історії Гуцульщини.
Плануємо зробити в ньому внизу музей для туристів, тому що тут, ми бачите, він знаходиться на межі Свідовецького хребта і Горганів, а також знаходиться на перевалі у Шорнянському і Чорної Тиси. Він буде слугувати як притоном для туристів безкоштовним, буде слугувати як музей Гуцульщини, тому що тут проводився сплав лісу, щоб ознайомити людей з минулим нашим. Роботи з будівництва, благоустрою та обслуговування рекреаційних пунктів на території Брустурянського та Ясінянського лісомисливських господарств проводяться за власні кошти підприємств та силами працівників Державної лісової охорони. Ну і на сам кінець вітання всім, хто причетний до автомобілів та доріг, адже саме цими днями вони відзначають професійне свято. Гарних та легких шляхів вам бажаю. На цьому завершуємо. Це був випуск підсумкової програми «7 днів». Шукайте «М-студію» у соцмережах та заходьте на наш сайт. Наразі прощаюся з вами. В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь і нехай все буде добре.